Раніше ці благородні тварини були чи не в кожному закарпатському господарстві. Сьогодні їх залишилося не більше 200 в цілій державі. Виправити ситуацію вирішили в одному з сіл Виноградівського району. Тут вже близько 2 років працює унікальна ферма карпатського буйвола. Дана ферма існує небагато зовсім, це лише 2 рочки. Ми зовсім маленькі, молоденькі, але буйволами займаємося вже 9 років. Ми побудували дану ферму для того, щоб зберегти, відновити цю популяцію тварин і збільшити її. Сьогодні у фермерському господарстві живуть 42 рогаті велетні. Працівники зізнаються, до кожного з них потрібен особливий підхід, адже характер у них дуже складний. З ними потрібно люб'язно спілкуватися, ні в якому разі не можна їх бити. Якщо у фермера з буйволицею погані стосунки, молока йому не бачити. Ну, зараз у нас на фермі 42 буйволи, і сама старша буйволиця, їй 33 роки. Самому молодшому це буквально тиждень. За характером вони досить спокійні, але до тих людей, яких вони впізнають. Період адаптації до нової господині – це до 2 років. Тому цей період до них бажано так осторожно підходити, тому що можуть навіть завдати шкоди. Розмноження карпатського буйвола також має свої особливості. До прикладу, не можна спарювати брата і сестру, бо народжуються хворі буйволята, яких треба одразу вирізати. Для того, щоб народжувалися чистокровні карпатські буйволи, обов'язково батьки мають бути чужими. Тобто не можна спарювати брата з сестрою, ну, взагалі рідну кров, тому що народжуються хворі буйволята, яких потім, на жаль, потрібно вирізати. Ми за цим слідкуємо, маємо ветлікаря, який за ними доглядає в процесі, коли приходить до них цей період. Обов'язково до кожного буйвола є свої буйволиці. Так би мовити, в одного буйвола є в нас гарем з 8 дівчат. Аби вигодувати буйволів, за словами жінки, треба докласти чимало зусиль та витратити значні кошти. Споживають вони у 3 рази більше, ніж, до прикладу, корова. Але в їжі ці тварини абсолютно невибагливі. Це можуть бути будь-які колючки на полі, будь-які лопухи. Їдять все підряд, але їдять дуже багато. Тому маса часу, сили, збережень іде саме для заготівлі їхніх кормів. Тому що корма ми не купляємо, все виключно наше, з наших полів, всі збіжжя, які ми не обробляємо жодними хімічними добавками, лише виключно їхнім органічним гноєм. Для того, щоб відповідно і молоко, і продукція з буйволиного молока була екологічно чистою. Також адміністратор ферми додає, молоко буйвола набагато корисніше коров'ячого, у ньому на 56% більше кальцію, а жирність складає аж 12%. Та незважаючи на це, в організмі людини засвоюється швидше, а жирність практично не відчувається на смак.